Олександрійка Марія Маркіна – талановита дизайнер-модельєр. Вона не тільки шиє одяг будь-якої складності, але й створює сценічні костюми. Її захоплення творчим процесом бере початок з дитинства. Я училась в художественной школе. Изначально тоже мне это было очень интересно. У меня мама шитьем занималась. И она занималась еще с раннего детства, ей это очень нравилось. И она продолжает тоже заниматься, и с коллективами тоже работает, с нашим ДК Світлопольським. Попри те, що Марія захоплюється роботами мами і сама має хороші творчі здібності до шиття, перша її освіта – це бухгалтер. Але ця професія не принесла їй задоволення, адже у ній Марія не змогла розвити свої творчі таланти. Тому згодом Марія освоїла іншу професію. Я училась на закройщика для того, щоб... Я работала перед этим на швейной фабрике, там развития особого не было. И поэтому, поработав там почти год, я решила пойти выучиться на закройщика, для того, чтобы дальше уметь работать, создавать. Научиться. Щороку кількість замовлень у Марії збільшується, з'являється усе більше вдячних клієнтів. Вона шиє вбрання не тільки для окремих людей, але і для творчих колективів Олександрії. Наприклад, Марія Маркіна створила костюми для дитячого музичного театру «Ізумрудний город». Я займаюся ще паралельно танцями восточними вже півтора року. І наша руководитель танців, її внук ходить в цей колектив «Ізумрудний город». И посоветовала меня им костюмы шить. Они в прошлом году создавали сказку, ставили «Однажды в России» про Федота Стрельца. И меня посоветовали. Я в прошлом году шила первую для них. Вот, ну, вот эту вот коллекцию для детей всех. Каждому тоже, каждого мерки снимала. Каждому индивидуально тоже подходили, придумывали интересно с руководителем этого коллектива. А в этом году уже они ставили «Алису в стране чудес». Тут тоже, конечно, очень интересная сказка. Там же много, тоже может быть полет фантазии. И поэтому вот так вот мы сошлись с ними. Окрім костюмів для дитячого театру, Марія шиє сценічні вбрання для танцівниць східних танців. Її роботи вже є у Японії та Індії. Також Марія шиє і весільні сукні. Деякі з них замовляли люди з інших країн, наприклад, з Англії та Марокко. Ще Марія Маркіна виготовляє різноманітні аксесуари, наприклад, прикраси для волосся, а також намисто та сережки. Раніше, ну, не всі носили там украшення. Я навіть у мами маленька спрашивала: «Мам, чому ти не носиш украшення?» Она как-то, ну, то ли стеснялась, то ли что. Я всегда очень любила всякие аксессуары, украшения, сумочки. Мне это очень нравилось. А еще больше нравилось создавать самой. А вот, вот этими большей части, ну, лет 5, наверное, уже я делаю. И с каждым разом стараюсь модернизировать тоже то, что я делаю. Там цветочки, шкатулочки. Марія Маркіна планує й надалі освоювати нові техніки та виготовляти нові роботи. А мріє Марія про показ колекції одягу власного виробництва. Сподіваємося, що її мрія буде втілена у життя, і ми зможемо побачити креативну колекцію олександрійського модельєра Марії Маркіної.